Новини на радіо 49 паралель. Ви слухаєте радіо 49 паралель. В ефірі Ірина Пьостра, та за секунду ви почуєте найсвіжіші новини. У Лисичанську пройшов марш жінок «За свої права треба боротися». Ліцензування вишів відбуватиметься в електронному форматі. Forbes опублікував рейтинг найбагатших людей світу. 6 березня у Лисичанську пройшов марш жінок, присвячений Міжнародному жіночому дню. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив правозахисник Павло Лисянський, передає Перша полоса. Акція відбулась під гаслом «За свої права треба боротися», а головні лозунги на мітингу були про рівноправність чоловіків та жінок. Так, понад 100 городянок пройшлися центральними вулицями міста та висловили невдоволеність щодо можливого скасування в Україні святкування Міжнародного жіночого дня. Організаторами заходу виступили правозахисник, активістка і просто жителька Лисичанська. Таким чином, жінки частково відтворили події 1908 року, що відбулися у Нью-Йорку 8 березня. У Сєвєродонецьку провели засідання комісії з безпеки дорожнього руху, повідомляє Трибун. Під час наради начальник відділу освіти Ольга Каширіна звернулася з пропозицією про відновлення біля навчально-виховних закладів дорожньої розмітки, встановлення знаків обмеження швидкості, увага діти, в'їзд заборонено для стороннього транспорту та пристроїв примусового гальмування лежачого поліцейського. Дану пропозицію одноголосно підтримали всі члени комісії. Для вирішення цього питання вже створена виїзна комісія та затверджено її склад. Найближчим часом передбачається обстеження територій навчальних закладів для аналізу і конкретизації місць установки знаків дорожнього руху і пристроїв примусового гальмування. 1 червня поточного року Міністерство освіти і науки планує здійснювати ліцензування освітньої діяльності вишів винятково в електронному вигляді через єдину державну електронну базу з питань освіти. Про це повідомляє Луганська облдержадміністрація. Аби протестувати цю систему та забезпечити її ефективну роботу, починаючи з березня протягом 3 місяців ліцензування триватиме одночасно, як в електронному, так і в паперовому вигляді. У межах електронного ліцензування виш самостійно буде вносити відомості про кадрове та матеріальне технічне забезпечення. Зазначається, що перехід до електронної форми ліцензування має значно полегшити та прискорити його проведення, зменшити витрати та усунути корупційні ризики. Журнал Forbes опублікував рейтинг найбагатших людей світу за підсумками 2017 року. Про це повідомляє канал 24. Всього до списку увійшли 2208 мільярдерів із 72 країн світу. Вперше очолив список найбагатших людей засновник Amazon Джеф Безос. Він став першою людиною в історії, чиї статки перевищили 100 мільярдів доларів. На другому місці знаходиться співзасновник Microsoft Білл Гейтс зі статком у 90 мільярдів доларів, який ще торік був лідером рейтингу. На третій сходинці опинився інвестор Уоррен Баффет та його 84 мільярди. При цьому у списку найбільше американців – 585 осіб, а на другому місці – материковий Китай із показником у 373 мільярдери. Зауважу, загалом учасникам рейтингу належить більше 9 трильйонів доларів. Наступні новини вже незабаром на радіо 49 паралель.